Сьогодні ми знаходимося у Хмельницькому коледжі «Львівська політехніка», де проводимо акцію, яка носить назву «I can help you», тобто «Я можу тобі допомогти». Метою цієї акції є навчити наше підростаюче покоління, зокрема дітей, надання першої домедичної допомоги. Ви повинні подивитися, чи немає відкрити очі, подивитися в зіниці. Якщо зіниці звужуються, значить людина ще жива. Також подивитися, чи не синюшне тіло. Якщо воно вже синюшне тіло і закам'яніли, вже ніякого змісту реанімувати його немає. Але якщо ви бачите, що зіниці звужуються, може людина без свідомості, і ви можете її легенько рукою там порухати, наприклад, мужчина, ви мене чуєте, ну, ще можливо там за вухо тісненько так пальцями зажати, це ніби визиває такі больові відчуття. І якщо людина в свідомості, вона відкриє очі, якщо без свідомості, то ви починаєте далі надавати допомогу. Зокрема, Національною поліцією України була започаткована ця акція по всій території, у всіх областях такі заходи проводять. От для того, щоб навчити наших дітей, як правильно себе поводити у тих чи інших надзвичайних ситуаціях при наданні допомоги потерпілим, які заходи необхідно проводити. На цьому прикладі ми розглянули, як врятували людину від ДТП. Перша допомога — надали штучне дихання і масаж серця. Користь для мене дуже велика, адже я розумію, що в скрутній хвилині я зможу допомогти якійсь людині або своєму родичу. Раз в житті в людини може, а може і не настати, такий момент, коли потрібно вміти надати домедичну допомогу. І коли людина надає цю домедичну допомогу, це значить, вона свою, можна сказати, місію виконала. Вважаю, що в кожному навчальному закладі має проводитися не лише теоретичні, а й практичні заняття і атестація. Даний захід в нашому коледжі є непоодиноким. Вони дуже добре впливають на наших студентів тим, що хто хоче, може опинитися в такій ситуації, як і хтось з рідних, так і випадковий перехожий. Ці знання і вміння мають кожен знати студентів, і не тільки. Тому що вони можуть допомогти спасти життя будь-якій людині.